В Ізраїлі сьогодні день катастрофи і героїзму. Країна згадує загиблих у Голокості. Відбуваються жалобні заходи і зустрічі із тими, хто уцілів. Подробиці в нашому сюжеті. Над Ізраїлем лунає сирена, і все життя в країні завмирає на хвилину. Це одна з найважливіших заповідей Тори і давня традиція у День Голокосту. Якщо трапилося нещастя, зупинись і подумай, чи не став ти його причиною. Одна з найбільших трагедій в історії людства, яка ледь не знищила цілий народ і одночасно стала однією з причин появи у цього народу своєї держави. Ізраїль не кладе голову на плаху перед загрозами знищення. Попри події Голокосту, ми здатні і сповнені рішучості захищати себе. І стоячи тут, я кажу всім, хто жадає нашої смерті, ми повернулися на історичну сцену. Ми вийшли на авансцену. Ми перемогли наших ворогів у минулому, з Божою допомогою переможемо і нових недругів. У музеї катастрофи обов'язкова церемонія за участю в'язнів Голокосту. Голова уряду, президент, генерали – усі вітають їх, головних героїв цього дня. Людей, які пройшли через жахіття концтаборів і гетто, які дивом уціліли під час тієї різанини і побудували у пустелі нову країну. Шауль – один із них. Йому виповнилося 8, коли у Польщу прийшли нацисти. Сім'я опинилась у гетто, потім він разом із дядьком утік. Мама, батько, трирічна сестра залишилися і загинули. Батька застрелили, коли він працював. Комусь із німців здалося, що недостатньо ретельно. Мама і сестра загинули, коли ми втекли. Я чув за спиною постріли і зрозумів, що їх вбили. Ізраїль часто звинувачують у надмірній увазі до цієї теми. Мовляв, справи давно минулі і треба вже усе забути та йти далі. Але страшна національна травма, 6 мільйонів убитих, не дозволяють просто забути. Гасло цього дня просте – ніколи більше. У цій країні на кожному кроці пам'ятники із прізвищами та іменами. Це усе, що залишилося від людей, яких убили тільки за те, що вони народилися євреями. Цей день не дарма носить назву «День катастрофи та героїзму». У ці дні останні захисники Варшавського гетто віддавали своє життя у запеклих боях з нацистами. Один з них написав такі рядки: «Ми не хочемо врятувати себе. Ми розуміємо, що всі тут загинемо. Єдине, чого ми хочемо – врятувати честь свого народу». Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».